Хто я є? Я на фрілансній основі інженер в такій платформі, яка називається Upwork. Платформа надає послуги з фрілансу. Там ви можете знайти клієнтів і самі виконати якусь роботу. Я вже там 2 роки, у мене 3500 годин. Не вірте тому, хто каже, що на фрілансі не можна заробляти, на ньому можна, навіть якщо ваш замовник установиться біржа. У мене є ще свій сайт, на якому я час від часу пишу статейки. Заходьте, читайте, підписуйтесь. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми сьогодні будемо говорити перш за все про транзишн, перехід з монолітної аплікації на мікросервіси. Ми поговоримо про communication паттерни, розберемо Kafka і буде демо і Kafka в деталях. Ми не будемо говорити про плюси-мінуси, ця тема є дуже широка, займає багато часу. І ми не будемо говорити, як їх правильно будувати, мікросервіси. Окей. Давайте почнемо з рев'ю такої класичної, N-шарової, олдскульної аплікації. Ви її всі бачили, ви з нею працювали, хтось вчив її в університеті. Ідея дуже зрозуміла. Ви маєте аплікацію, яка працює в межах одного процесу, і якщо якась частина цього функціоналу в цій аплікації їй потрібно скейлитись, то скейлиться така аплікація повністю, без виключення. Така аплікація з часом виростає в дуже і дуже велику систему, яку дуже важко підтримувати. Вона і дуже велика, дуже багато людей на ній працює. І однією з форм еволюції такої системи є перехід на мікросервісну архітектуру. Ідея в тому, що ви, умовно кажучи, берете свої модулі, які є в вашому моноліті, і переносите їх на сервіси, які бігають в інтернеті, які працюють по інтернеті. В них своя окрема команда, окремий кодбейс, вони кожен окремо деплоїться і є умовно незалежні. Це в теорії. Реальність полягає десь приблизно така. По-перше, сервіси будуть динамічні, потрібно буде діскаверити. По-друге, це будуть різні команди, різні підходи, різні думки. Ну і третє, їх буде дуже багато. Для повноти картини можете подивитися компанії гігантів, такі як Amazon чи Netflix. Це компанії, які піонери, в яких ми говоримо про мікросервіси. В них є, наскільки я знаю, в Амазоні до 1000 сервісів, в Нетфліксі до 500. Ок. І які ми цілі перед собою ставимо, коли ми хочемо змігрувати на мікросервісну архітектуру? Перш за все, це скейлінг в межах людей. У нас будуть великі сервіси, будуть маленькі. Для більших сервісів ми захочемо ставити більше людей, інженерів, для менших сервісів менше. І в нас буде змога трошки варіювати і вибирати, куди переставляти інженерів. До прикладу, я на Upwork, я вже побував і працював з 5 різними мікросервісами. От. Друге – це скейлінг в межах даних. Якщо ви вже переходите на мікросервісну архітектуру, то у вас їх буде дуже багато. Ця ера принесла нам дуже багато різних сториджів, і в зв'язку з тим, що в нас будуть різні сервіси незалежні, ми будемо мати змогу вибирати. Якщо в нас є якась графова структура, ми працюємо з графовою базою даних. Маємо якусь пошукову логіку, працюємо з якоюсь базою даних, яка має серч-індекси. У нас схема нестабільна, працюємо з NoSQL базами даних. І, що головне, ми хочемо бути незалежні. Сервісів буде дуже багато, як я вже показував, згадаємо приклад з Netflix і з Amazon. І нам потрібно якось працювати так і не перетинатися з різними командами. Максимально не перетинатися. Ці команди будуть мати окремі мітінги, пленінги, спринти, будуть окремо працювати, кодбейс, окремий деплоймент і окремо просто все. Але сталося так, що компанії – це так чи інакше колекція аплікацій, підсистем, модулів, які повинні працювати разом, щоб досягти якогось спільного результату.
Тобто, умовно кажучи, їм потрібно комунікувати. Які ж є communication паттерни, і як ви можете працювати з ними в мікросервісній архітектурі? Перш за все, це паттерн шареної бази даних. Ідея в тому, що є у вас купка сервісів, і ви з ними працюєте через одну базу даних. Можу сказати, що це найгірший паттерн, який я знаю. З ним дуже тяжко з часом працювати. І щоб побачити весь сюр того, як з ним працювати, я знайшов такий твіт. Буде у вас така ситуація, що якщо якомусь одному сервісі буде потрібна база даних, то вона потрібна буде всім сервісам, така велика. От. Якщо говорити про те, як це правильно зробити, то загально прийнято мати одну базу даних для одного сервісу. Звичайно, від сервісів до сервісів ситуація може мінятися. У вас може бути якась команда, яка має більше, має багато сервісів. Ви можете там з тих чи інших мір приймати, брати, мати одну базу даних. От. Але ми інженери, ми щодня пишемо інтерфейси для доступу до наших даних, і ми помилково думаємо, що за допомогою цих інтерфейсів, ендпойнтів, можна зробити хорошу комунікацію між сервісами. Проблема такого підходу в тому, що цей підхід створює real-time coupling, сервіси будуть зав'язані докупи, з часу вам ці ендпойнти потрібно буде версіонувати, підтримувати. І якщо сусідній сервіс буде викликати ці ендпойнти, щоб дістати і обновити свою базу даних, і якщо вони впадуть, то це буде ваша проблема, а не цього сервісу. Що знову ж таки створює якісь такі перешкоди і проблеми. Не треба забувати про те, що сервіси не є рівні між собою. У вас, звичайно, будуть більші і менші сервіси. І якщо більший сервіс раптом почне викликати менший, то може бути, це може створити проблему, оскільки менші сервіси можуть просто не бути для цього спроєктовані. Інша штука полягає в тому, що не всі під час виконання якогось критичного шляху в реквесті, не всі сервіси мають бути його частиною. Створюючи якийсь ордер в якомусь інтернет-магазині, вам, напевно, не потрібно викликати шіпінг-сервіс, який вам візьме і зробить трекінг-код. Просто тому, що ваш домен так не працює. Візьміть. І навіть більше того, це створює додаткову лейтенці, яка дуже негативно скажеться на продукті, який ваша організація розробляє. Візьміть більше. Навіть якщо вам потрібно, от кров з носа потрібно викликати всі ці сервіси, швидше за все вам це просто не вийшло би. Проблема в тому, що якщо під час виконання таких ланцюжка таких реквестів у вас якісь сервіси впадуть, то настає питання, що робити з тими сервісами, які виконались успішно. Їх треба ролбекати, їх треба якось їм це про це казати чи що. Можна цю проблему пофіксити за допомогою двохфазного коміту, але перше – це двохфазний коміт, так як у вас будуть різні бази даних, в тому числі NoSQL, він на них не підтримується. І не забувайте про теорію, не забувайте про кап-теорему з трьох властивостей – consistency, availability і partition tolerance – ви можете отримати з коробки тільки два і не більше. І якщо у вас є partition tolerance вже, тому що сервіси розподілені, вони як ніби незалежні, то consistency чи availability, якщо вибирати між цими двома, то загально прийнято, що треба вибирати, щоб сервіси були доступні. От. І якщо говорити про real-time coupling, то пофіксити його можна за допомогою якоїсь третьої сторони. Ввести якесь поняття асинхронного меседжингу, якоїсь сутності, яка буде вам відправляти ці повідомлення від сервісу до сервісу. Таким чином сервіси не будуть між собою комунікувати, не будуть перетинатися, а координуватися вони будуть тільки через брокера. Таким чином у вас буде два типи даних. Одні дані у вас будуть для вашої бази даних і для зовнішнього світу, а інші дані у вас будуть для того, щоб підтримувати цю комунікацію всередині інших мікросервісів. І така архітектура буде дуже, вона є дуже гнучка і дуже зручна, тому що вона дозволяє без проблем вводити нові сервіси без якоїсь шкоди для існуючих і додаткової нагрузки. І Kafka є однією з таких меседж-брокерів.
Вона за останні роки дуже наробила багато шуму. Дуже багато компаній її використовують, такі як Microsoft, Amazon, Netflix. Вона спочатку розроблялась не для меседжингу. Спочатку всередині LinkedIn її розробляли для зберігання логів. Але пізніше ви побачили, що її можна використовувати трошки інакше. Це розподілена Publish-Subscribe Messaging система. Вона дуже швидка, надзвичайно. Вона гнучка і вона дуже надійна. Як я вже казав, вона створена в LinkedIn. Є зараз топ-левел Apache проект. І люди, які розробили Kafka, вони заснували свою компанію, яка називається Confluent. Ця компанія, в принципі, теж займається Kafka, але вона дає трошки більше можливостей, ніж сама Kafka. Таких як схеми, менедження схеми. І вже зараз, тижнів два тому, вони анонсували, що тепер в них ви можете запускати Kafka as a service. Як всі клауди, які зараз так працюють. І в чому ідея Kafka? Ідея в тому, що це просто файлик. І в цей файлик пишеться повідомлення. Тільки проблема в тому, що цей файлик є розподілений по різних серверах. І розподілений по партишинах. І цей файлик є реплікований і для того, щоб забезпечити більшу надійність. Яка архітектура Kafka? В Kafka є кластер, є як мінімум одна нода, як мінімум. Ви маєте Zookeeper, Apache Zookeeper для конфігурації і координації всередині Kafka кластеру. Ви маєте таку сутність як продюсер, який є створений для того, щоб відправляти повідомлення. Сутність таку як консюмер, який читає повідомлення. І зараз вже є новий проект Kafka Streams, який робить, в принципі, то саме, що продюсер і консюмер, тільки набагато більш ефективніше і набагато більш зручніше. І має свою нішу для використання. І є ще такі штуки, як адаптери, Kafka Connect, які використовуються для вичитки з третіх джерел, таких як зовнішні бази даних, файлики, стрічки новин і так далі. Ми про це трошки ще поговоримо пізніше. Окей, про що? Маємо ми Kafka, що ми можемо з неї витягнути, що максимально, як ми можемо її використати. Я виділив три паттерни, три таких приклади, як ви можете застосувати. Перш за все, це event sourcing. Друге, це change data capture. Це техніка, яка зв'язана з Kafka Connect. І Kafka Connect. Перший паттерн – це event sourcing. В чому ідея event sourcing? Ми маємо систему, в якій стан визначається послідовним ланцюжком івентів, подій, які сталися в минулому. Розберемо приклад. В нас є два мікросервіси. Мікросервіс другий має свою базу даних, і мікросервіс перший приймає якийсь запит. Нас ціль, ми хочемо, щоб мікросервіс другий отримав ці дані, обробив і віддавав для вичитки на зовнішній світ. Що ми робимо? У нас приходить запит, ми його кладемо в Kafka, кладемо за допомогою Kafka-продюсера. Далі він мікросервісом другим за допомогою Kafka-консюмера, так званого event-хендлера, вичитується, процеситься і кладеться в базу. І пізніше, якщо вам треба віддати цю інформацію на зовнішній світ, ви віддаєте його, роблячи запит в цю базу даних. Можливо, комусь, в когось було питання, і хтось задався собі питанням, окей, в мікросервіса першого прийшов запит на запис даних, а як він сам їх обробив. І плюс цього підходу в тому, що різниця між мікросервісом другим і мікросервісом першим, в принципі, ніяка. Він за таким самим принципом може обробити ці дані. І коли ми говоримо про event sourcing, ми часто зв'язуємо його з таким паттерном, який називається CQRS, Command Query Responsibility Segregation. Ми не будемо про нього дуже довго говорити. Загалом можу сказати, що є дуже багато його плюсів-мінусів, є дуже багато суперечок на рахунок того, чи можна його використовувати з івент-сорсингом чи ні. Для нас він може бути корисний суто через те, що він може нам правильно розказати, як організувати структуру наших сервісів, як організувати структуру всередині одного конкретного сервісу. А саме, маємо якусь сервісну групу, ми можемо створити один сервіс на запис, який буде записувати повідомлення в Kafka.
Можемо так званий невидимий event handler зробити, який буде хендлити ці повідомлення і ставити в базу даних. І можемо окремо зробити read сервіс, який буде читати з нашої бази даних окремо і при тому не перетинати з іншими сервісами. І ідея в тому, що такі сервіси можна краще скейлити, можуть бути більше інстансів на read сервісі, менше на write. Якщо у вас є більше, менше операцій запису, більше читання. І таким чином якось класно коректуючи, свої сервіси. Які є плюси цього підходу? Перш за все, це окремі операції запису, окремі операції читання. Вас вже, напевно, колись, працюючи в моноліті, у вас вже був такий підхід, у вас були сторед процедури для запису даних і були в'юшки для їх читання. Можна сказати, що це був такий псевдопідхід, він працював, він має свої плюси однозначно, але він з часом не дозволяв дуже добре скейлюватись. І ще один плюс в тому, що дані можуть програватися. Ви можете записувати дані в Kafka, потім, якщо ви їх записали в Kafka, ви можете їх потім ще раз відіграти. І плюс в тому, що є кращий дебагінг. Ви можете з продакшн-середовища взяти всі свої дані, які ви записали в Kafka, перекинути його на непродакшн-середовище, проаналізувати, знайти якісь баги, якісь проблеми, зафіксити і знову ж таки відіграти. Мінуси, я б сказав, з івент-сорсингом і важче працювати, йому треба більше навчатися. І плюс в тому, що вам треба забезпечити зворотню сумісність. Так як ваші API-ки з часом будуть еволюціонувати, то у вас відповідно і меседжі будуть різні, і вам потрібно це врахувати. У нас є база даних, у нас є кеш, і у нас є якийсь пошуковий двигунець, в якого ми індексуємо дані і потім якось його використовуємо. Нам потрібно записати ці всі дані, всі три сорса, мати їх послідовними, щоб вони всі були в всіх трьох сорсах і не було ніяких проблем. Хтось бачить якусь цю в цьому проблему? Все це буде евентуально, треба якось між собою кеш-інвалідацію кеша проводити. Проблема в тому, що вас з часом вам дуже легко привести таку систему в неконсистентний стан. Три сорса даних, це треба три рази послідовно записати або паралельно. Дуже легко в якийсь сорс не записати. І при тому дуже легко таку систему мати вже неконсистентну. Таким чином, наприклад, в кеші, не маючи якихось відповідних даних. І коли ми говоримо, як це правильно зробити за допомогою Change Data Capture, то ідея в тому, що в нас буде request, ми будемо його писати в свою базу даних, але не будемо писати напряму в кеші в Search Index. І з бази даних ми будемо брати так званий write ahead log, який просто буде писати, з якого ми будемо робити вичитку і вставляти вже пізніше в якийсь кеш чи search index. Kafka таку штуку підтримує. Робить вона це за допомогою в кожній базі даних, звичайно, це по-різному вона називається. В Postgres ця штука дозволена за допомогою релізу в 9.4 версії, яка називається Logical Decoding, який дозволяє читати оцей лог даних, інсертів, апдейтів, делітів, які відбуваються. В MySQL це binlog, в Oracle це Golden Gate. І штука така, що Kafka, я можу сказати, що є два продукти, які ви можете, в принципі, які є production ready, які вже можна використовувати. Перший це є продукт від Bottled Water, від Kafka, від Confluent. Він був заспонсорований Confluent'ом і виведений в open source. Всі його можуть використовувати в своїх там системах. Зокрема, ми її заюзали і використовуємо, у нас вона працює на Upwork. Є така система, яка називається Debezium від Red Hat. Вона, в принципі, працює так само. Вона так само працює за таким самим принципом, тільки вона підтримує більше баз даних, Oracle, MySQL і Postgres, здається. Для нас це означає в контексті нашої мікросервісної архітектури, що безперечно в нас, коли ми будемо на неї мігрувати, в нас буде ще старий моноліт, який, в принципі, ще буде використовуватись. І коли ми говоримо про те, що нам потрібно якось стрімити ці дані і діставати їх для нових мікросервісів, то цей підхід якраз є дуже, дуже цікавий і дуже крутий. Тому що він дозволяє без особливої нагрузки на базу даних робити ці всі вичитки, ставити їх в Kafka, яка пізніше їх прочитає і захендлить. І навіть більше, маючи навіть якісь
конкретний вже новий мікросервіс, який за тим, за тією чи іншою причиною не використовує інсорсинг, він має свою реляційну базу даних, він її дуже любить, використовує її всі властивості, і він не хоче просто мати цю проблему цього дуального чи потрійної вставки даних. За таким самим принципом можна це використовувати, і все буде дуже, дуже круто. Які є плюси? Перш за все, це дуже круто для legacy баз даних. Ми це застосували в себе на платформі, дуже це цікаво працює. Вона запобігає цим дуальним записам. І з мінусів, не всі бази даних це підтримують. Нема наразі для всіх баз даних такого супорту, і треба шукати конкретно по вашому якомусь конкретному кейсі. І це часом вимагає додаткового апдейту, апгрейду бази даних, тому що, наприклад, в Postgres, якщо у вас є старий продукт, якийсь старий моноліт, то у вас, напевно, стара версія, і вам треба апдейтитись. Апгрейдитись до Postgres до 9.4 версії. І коли ми говоримо, що ми це не можемо застосувати якось, що ми не можемо CDC застосувати в нашій базі даних, у нас завжди є Kafka Connect. Як я вже казав, Kafka Connect – це адаптер. Вона нам допомагає, вона за допомогою Kafka Connect ми можемо вичитувати з наших якихось третіх джерел, з бази даних. І працює вона так само, за винятком того, що вона час від часу квиряє вашу базу даних і вставляє її в Kafka. З плюсів, знову ж таки, вона корисна для legacy баз даних. Вона запобігає дуальним записам. Вона підтримується для всіх сториджів, і навіть якщо вона не буде підтримуватись для всіх сториджів, ви можете завжди написати кастомний конектор, який буде працювати з вашою базою даних. А от на практиці скажу, що вони дуже для всіх баз даних вони є. З мінусів це додаткові квері. Вам буде потрібно кверяти вашу базу даних. І вам потрібно мати індикаторні поля, за якими ви будете визначати, що це нові записи, а не старі. Це швидше не мінус, але про це потрібно пам'ятати. Окей, демо. Ми будемо мати два сервіси. Будемо мати Kafka і будемо мати Spring. Ідея в тому, що нам буде приходити ордер. Ордер буде ставити це в order created topic. Сам ордер сервіс буде вичитувати це, вставляти новий запис в базу даних, відправляти івент, що ордер запроцесений, а customer service при тому буде читати його і вставляти, пробувати в з Postgres вичитати якусь необхідну суму. Відповідно, коли він це зробить, коли він це попробує зробити, він відправить order payment process і скаже, що такий івент, що це сталося. А order service заапдейтить свій документ. Окей? Перш за все, нам потрібно буде зараз підняти Kafka. На щастя, піднімається вона дуже легко. Вам для того потрібно спочатку підняти Zookeeper. Окей. Вам для цього треба ще підняти Kafka сервер, одну ноду, тільки одну. Все, в нас все піднялося. У нас є order controller. Це простий спринговий контролер. В нас є метод post для прийняття цього ордера. Є request body, який має якісь свої дані. Ми що будемо робити? Ми просто створимо, для прикладу, order await, по якому ми потім будемо кверяти. І ми відправимо це просто в Kafka. Просто відправимо в топік, який називається order created. Далі ми будемо мати order created event listener. Він є, як ви бачите, з order сервіса. Це спрінгова компонента. Є така цікава анотація, яка називається Kafka listener. Вона просто вказує, що вона читає order created. Є такі параметри як ключ і такі параметри як значення. Ми приймаємо цей івент, цей меседж з Kafka, конвертуємо його в ордер. В свою чергу можу сказати, що ордер це є Mongo Entity. Маємо ордер репозиторій, який зберігає його. Ну і ми кажемо, що типу, от ми його зберегли, ми його запроцесили. Запроцесував його і відправив в order processed topic.
Далі ми що робимо? Беремо order процес event listener, все те саме, тільки за винятком того, що це вже customer сервіс, це вже окремий сервіс, який теж слухає за таким самим принципом topic, тільки теж як слухає topic, тільки слухає order процес. Він попробує його витягнути, попробує заапдейтити базу даних за допомогою Spring дати. І якщо в нього це вийде, то він, коли він це зробить, то він відправить відповідно меседж в order payment процес. І в order payment процес знову ж таки, це вже компонента order сервісу. Теж Kafka Listener на цей топік, і воно просто заапдейтить, витягне статус і заапдейтить ордер цим статусом. Окей? Є питання? Так, є питання. Є чи? Давайте. Є просто питання, а яким чином ви безпечуєте консистенці між базовою даною і Kafka-ою даною випадку? Базу сейвонули, а меседж не відправився. Тоді, перепрошую, секунду зараз. Не чути? Тоді воно просто не відправиться, ми можемо мати так званий acknowledge механізм, який буде просто не обробить це повідомлення, ми його не збережемо, ми можемо його в DLK queue, так звану, вона в Амазоні називається dead letter queue, ну, прийшла з Амазону, можемо відправити в DLK і його запроцесити ще раз. Можемо мати якийсь retry. Окей? Ну, в даному випадку зараз я це не робив для спрощення. Але ви можете це зробити завжди в себе в своєму сервісі. Окей, Kafka ми підняли. Стартуємо два сервіси. Зараз, секунду. Спочатку customer сервіс, потім order сервіс. І для цього у нас є Postman колекція, яку ми зараз запустимо. У нас є ця API-шка, про яку я розказував, яка відправляє ордер. Номінально ми зробимо якийсь там, допустимо, тисячу. Давайте для початку перевіримо кастомера баланс. Подивимося, що в нього там є там, 12 тисяч умовних одиниць. І створимо ордер на 1000 умовну одиницю. Створимо його, отримуємо OID і кверяємо його. Кверяємо, отримуємо, що статус проплачений, все окей. Якщо в нас буде більше умовних одиниць в ордері, закверяємо, то в нас статус буде фейлонутий. Цікаві речі відбуваються тоді, коли ми, наприклад, попробуємо завалити customer service, і він буде просто не працювати. Ми бачимо, що він не працює, бо в нас не працюють API-шки до нього. З тих чи інших причин воно не працює. Ми створимо ордер на тих самих 1000 умовних одиниць, отримуємо OID. Статус створений, але він не запроцесений. І коли наступний раз ми його піднімемо, customer service, і зразу квернемо, то статус буде моментально проплачений. Ордер був запроцесений і заплачено за нього. Таким чином, бачите, що Kafka процесить меседжі з того місця, з якого вона закінчила. Питання? Окей. Так, давайте. У мене питання, яким чином краще всього тестувати Kafka? Ну, мається на увазі мікросервісну архітектуру. Щоб перевірити, чи дійсно, якщо, наприклад, перший сервіс пішов в один меседж, чи він, чи необхідний меседж дійшов до третього сервісу, потім в подальшому, і чи він правильно запроцесився? Ну, ви можете емулювати це, ви можете, наприклад, в тесті своєму відправляти цей меседж і дивитися, чи він з вами запроцесений, робити так звані моки. Це, в принципі, те саме, що і в звичайному тестуванні. Ну, в Kafka є якісь тест utils, які дозволяють це робити. Тобто, ну, все окей. А чи можна накрутити який-небудь бекфрешер на Kafka? Наприклад, у нас
клауди розтворюються і створюються, а їх ніхто не обробляє. Я про це поговорю трошки пізніше. Бекпрешер тут просто не потрібен, бо я поговорю про це. Окей? У тебе там було транзакшн, але чи пропагується фейл власне на Kafka? Так, ви можете це хендлити. В даному випадку воно не пропагується, все дуже просто. Але ще, знову ж таки, ви можете заакновувачити цей меседж, за його захендлити і відповідно там якось по-інакшому зробити поведінку його. Можете повторити питання, не дуже розумію. Дивіться, останній айтем на аукціоні. Ми купуємо боя, сервіс лежить. Так? Мій меседж прийшов перший, ваш інший. Але я з вами мікросервіси стартанув. Тобто. Kafka забезпечує послідовність, і якщо у вас так, якщо у вас вони. Вона забезпечує послідовність в межах партишена. Якщо у вас повідомлення почнуть вичитку, то вони почнуть вичитку з того, в такій послідовності, в якій вони розташовані. Окей? Так. Я про це поговорю. Пізніше, добре? Окей. Все? Як боротися з публікацією меседжів? Якщо ви будете два меседжі, запрошуємо айтішнику, чи якісь повідомлення? Вам треба переглядати семантику відправлення повідомлення. Вам треба, знову ж таки, про це знати. Є там три семантики, і треба... Ну, я знову ж таки це буду зараз говорити. Окей? Ну, давайте йдемо далі. Окей, так, прийшло. Ну, щоб це було до того моменту, це був тільки якийсь такий рев'ю. Нічого конкретного ми не говорили про Kafka, тому давайте її розберемо в деталях. Цей топік, в який ми відправляємо меседжі, якщо пояснити так на прикладі реляційної бази даних, то це нічого інакше, як таблиця. В нього зберігаються за якоюсь структурою, за якоюсь схожістю меседжі. І продюсер, коли він пише ці меседжі, він пише тільки в кінець їх. Це типу append only log. Консюмери, в свою чергу, вони читають з того місця, з якого, ну, які вони зберігають. Цей топік, він поділений на партишени. В нього може бути багато партишенів. І партишен грає роль паралелізму. Якщо ви хочете швидше читати, мати кращий перформанс, вам треба мати більше партишенів. Ви можете їх самі задавати, самі створювати. І повідомлення мають такий ідентифікатор, який називається offset. Цей offset – це, умовно кажучи, місце, це позиція повідомлення в Kafka, в партишені. І повідомлення може мати ключ, може мати значення. Окей? Продюсери. Продюсери паблішують повідомлення в топік. Вони для тих повідомлень, які не мають ключа, вони це роблять по раунд-робіну. Для повідомлень, які мають ключ. Вони це роблять за допомогою алгоритму Murmur2, хеш. Повідомлення можна відправляти ще раз, можна повідомлення бачити. Врахуйте, що якщо ви повідомлення будете відправляти, будете ретраїти їх і будете бачити, то у вас можуть бути дуплікати. Це типу цей at least once семантика. І повідомлення можуть бути асинхронні, вони можуть відправлятися асинхронно. Таким чином це є не так безпечно, як відправляти їх синхронно, таким чином ви не знаєте, чи вони попадуть в Kafka. І все, що треба робити, все, що треба задати з точки зору, з конфігураційної точки зору для продюсера, це брокер, список брокерів. Далі Kafka сама собі буде працювати і сама собі буде знати, що їй робити. Цей брокер тримає партишени. Брокерів може бути більше, ніж один, як я вже сказав. Кожен партишен має одного і тільки одного лідера. І має так званих більше нуля реплік. Може не бути реплік взагалі, якщо у вас просто в кластері є один тільки брокер, як було на демо. І якщо всі операції вичитки і запису йдуть через лідера, якщо за якихось причин лідер впав, то йому прийде інакший лідер на допомогу, який буде лідером, де, наприклад, для P0 партишену. Консюмери, в свою чергу, вони може бути багато консюмерів. Кожному консюмеру асайниться список партишенів. Кожен консюмер, він сам відповідальний за ту позицію, яку він хендить, він сам її тримає. І він час від часу їх бекапить в такий, знову ж таки, топік, який називається consumer offsets.
Таким чином, коли Customer Service впав, він зробив не що інакше, як пішов до цього топіка, прочитав свою останню позицію, прочитав її і з тої позиції вже почав. В Kafka є таке поняття як consumer групи. Якщо воно говорить про те, що partition в межах consumer групи може бути прочитаний тільки одним консюмером. Візьмемо приклад. Маючи якийсь consumer group, якийсь сервіс, який має тільки один інстанс, ви всі повідомлення будете читати з усіх всі повідомлення будуть йти з усіх партишенів. Таким чином, один інстанс буде читати всі партишені. Якщо ви хочете заскейлитись і ви маєте два інстанса, то у вас один інстанс буде читати два партишена, інший один. Ну і такий кейс, коли у вас є більше консюмерів, ніж партишенів, тоді буде така ситуація, що у вас деякі інстанси консюмери будуть простоюватись. В Kafka є така штука, яка називається оце програвання. Якщо за які тих чи інших причин вам потрібно ще раз запросити меседжі, ви можете просто курсор змінити на якусь, наприклад, початкову позицію і запросити їх знову. Є ще така штука, що в Kafka повідомлення не вічні. Вони видаляються або по досягненні якогось часу, або по досягненні якогось розміру. Видаляються вони посегментно. І лишаються тільки там актуальні нові повідомлення. Є ще цікава штука, яка називається так званий log compaction. Ідея в тому, що якщо ви маєте два значення, там key1, key2, і у вас додається key1, то через певний період у вас key1 просто затреться і лишиться просто всі, ну, тобто унікальні значення по ключу. Це особливо круто, тому що деколи буває така логіка, що потрібно мати останній апдейт якогось значення. І знову ж таки, consumer offsets, топік, про який я говорив, він працює за таким самим принципом. Тобто зберігається останній офсет. Які гарантії Kafka дає? Kafka зберігає повідомлення в тому ордері, в якому вони були вставлені. Ордерінг гарантується тільки в межах партишена, він не гарантується в межах всього топіка. Це зрозуміло. І консюмери читають повідомлення в тому порядку, в якому їм віддає і в якому вони збережені в Kafka. І ви можете N-1 брокерів, у вас вони можуть фейлонутися, і у вас система повинна працювати, щоб бути операбельна і працювати. Семантики, at least once, тобто повідомлення, які можуть дублюватися, вони в Kafka дефолтні. At most once, це фіча, її можна законфігурити, виключивши батчинг і виключивши ретраї. І exactly once, її можна досягнути зараз, але Kafka обіцяє в червні 2017 року зробити реліз, зробити Kafka транзакшени, в яких вже буде транзакшн-координатор, транзакшн-айді і вся логіка, яка дозволить максимально не втрачати повідомлення. Найгірший сценарій, з яким вам доведеться стикнутися, це unclean leader election. Ідея в тому, що якщо у вас є три брокери, кожен брокер має якогось лідера, і за тих чи інших обставин впав другий брокер, впав третій брокер, і брокер перший лишився, в принципі, лідером для всіх трьох партишенів. І через певний момент брокер 2 відновиться, встане, брокер перший це побачить, зрозуміє і почне процес синкання, він пробує віддати всі повідомлення, які він назбирав під час того, за той період, коли брокер 2 лежав. І так само стане з брокером 2, та сама штука. І якщо за яких тих чи інших причин під час, на момент того, як він буде це копіювати, він сам впаде, то у вас буде цікава ситуація. У вас буде брокер 2 і брокер 3, які мають не всі повідомлення, і вони можуть вже взяти і почати працювати, і віддавати працювати з консюмерами і продюсерами. Або ви можете чекати, поки цей брокер перший, який має всі повідомлення, поки він стане, засинкає ці всі повідомлення, розподілить лідер партишни і почне таку звичайну роботу, як він працював до того. Це найгірше, що може бути. З вами, звичайно, може сценарій відбутися, що все впаде, ну це зрозуміло. Дуже-дуже-дуже важко. Але максимально Kafka дозволяє бути надійною і за тих чи інших обставин зберігати свої повідомлення.
Коли ми говоримо про деплоймент Кафки в межах мікросервісів, можу сказати, що нема ніяких таких проблем в межах для продюсерів. Продюсерам, як я сказав, вже треба відправляти тільки список брокерів. І для консюмерів можуть бути проблеми, коли ви там робите blue-green deployment, коли ви там створюєте новий стек і хочете його там мінімально заалокейтити, якийсь відсоток повідомлень і перевірити, чи він працює. Якщо у вас консюмерів буде менше, ніж partition на момент створення другого стека, то у вас просто певні повідомлення не будуть відчитуватись. Тому Kafka завжди радить резервувати додаткову кількість partition'ів для deployment'у, і навіть Kafka каже, що якщо ви зарезервуєте ці partition, то з часом, якщо у вас зросте нагрузка, ви зможете їх вичитувати. Повідомлення будуть розподілені по більшій кількості partition, і ви зможете їх краще вичитувати. Бо коли ви будете на ходу збільшувати partition, у вас можуть виникнути певні проблеми. Моніторинг. Дуже важливо моніторити Kafka. В Kafka є підтримка для брокера, продюсера і консюмера. Він має JMX-підтримку з коробки. Ви можете взяти, підключити агента і відправляти повідомлення, куди ви хочете, вашу моніторинг-систему, чи аналізувати їх там вручну в консольці, де хочете. І якщо вам таке не підходить, ви можете зробити додаткову опцію. У вас є написати кастомний коннектор або заюзати якийсь існуючий, який дає, наприклад, Confluent. От. Одна річ, про яку я не поговорив, це Kafka Streams. Це трошки інакше вже парафія. Kafka Streams – це та ж Kafka, тільки яка вводить поняття Stateful Processing. Якщо хто був на минулій доповіді по логіці, то про неї розказували. Ми не будемо деталі вдаватися, тільки поговоримо так на хай-левелі. Вона дуже корисна для великих сервісів, які можуть робити якісь спайки. Вона fault-tolerant, вона консюмує процеси і відправляє повідомлення. І також вона з тими повідомленнями при консюмені, вона може їх агрегувати докупи. І таким чином, вносячи stateful processing в цей весь процес, типу слухання меседжів. І, що важливо, Kafka може джойнити стріми, може ці агрегати джойнити, що дуже зручно буває при деяких операціях. Чому Kafka? Це єдине питання, про яке ми не говорили. Є багато різних систем, наприклад, GMS. Перш за все, одна і, напевно, найбільш важлива штука Kafka в тому, що вона в порівнянні з GMS, вона не акноледжить повідомлення. І Kafka, в принципі, як брокер, вона нічого не знає про консюмера. З точки зору, що вона не трекає, скільки і що вона прочитала. Таким чином, консюмери самі відповідальні за те, що вони будуть прочитати. Повідомлення за певний через певний період пропадуть. Якщо консюмер їх не вичитав, це його проблеми. Вона дуже, дуже легка, Kafka. Як ви бачите, на демо нам потрібно було підняти архів зукіпера і брокера. Просто її можна з коробки так підняти, за пару хвилин і пощупати. І вона дуже конфігурабельна. Kafka на кожен якийсь параметр дозволяє, на кожен якусь ситуацію дозволяє, має свій параметр, можете законфігурувати практично всі ситуації, які виникають у вас в мікросервісах і взагалі в стрімінгу. І вона така додаткова фіча, вона дуже швидка, якщо ви всі мікросервіси читають оці кінцеві, з кінця повідомлення. Тому що вона їх в меморі підзбирує, і якщо всі повідомлення будуть читатися з кінця, то у вас буде ще більший перформанс, ще вона буде швидше. Summary. Я би радив, якщо говорити про контекст мікросервісів і Kafka, завжди будувати мікросервіси, будувати event-driven такий кістяк, з яким можуть користуватися всі сервіси. Я би не радив забувати про сервісні інтерфейси, про ендпойнти. Вони все ще можуть бути корисні, ви все ще їх можете використовувати. І в сумі з кешінгом, з різними іншими технікумами, вони можуть давати чудовий результат. І я би радив не забувати за CDC і Kafka Connect. Ці речі тільки, як я замітив, тільки починаються. І, напевно, дадуть про себе знати в наступні роки. І взагалі, я би радив робити те, що має сенс, як сказав Кенні Бастані, але не будуйте мікросервіси без івентів. Тут є демо, слайди перекинемо. Все це. Все, дякую.